Фізкультура і спорт – запорука міцного здоров'я. Не лише в теорії, а й на практиці це доводять самі ж медики на 18-й спартакіаді. Чи не найчисленніша галузь зібрала 45 команд та гостей з Молдови. Всі райони майже представлені, обласні заклади, центр первинної медико-санітарної допомоги, лікувально-оздоровчі заклади, санаторії, профспілок, які є в нас в області. Прошлого року ми заключили договір з ними про співпрацю, обмінялися делегаціями, а цього разу вони вже приїхали на нашу спартакіаду. Закордонні гості прийомом українських колег задоволені та сподіваються на плідну співпрацю у майбутньому і цікаві змагання наразі. Дуже гостеприимно, сонячний день, надіюсь, що буде красивий сьогодні праздник. І думаю, це спортивне мероприятие сплочет нас більше, медиків. Ми ніколи не стремимося брати перше місце, але ми завжди боремося за те, щоб нікого не було впереді нас. Ну а збагатимуться лікарі майже з кожного виду спорту. Тим паче погода не підвела. Боротьба в нас кожного року дуже така інтенсивна, тому що всі стараються показати найкращі результати. А своїм прикладом лікарі і всі медики хочуть показати, що необхідно всім дбати за своє здоров'я самостійно. Майже весь спектр від футболу до шахмат. Команди багаточисленні. Підтримують лікарів у першу чергу керівники медичних закладів краю та, звісно ж, рідні. Я їх не рахував дуже багато, по всіх. Волейбол. Ми кожен рік виступаємо і займаємо нормальні місця. Вони ледве чекають, коли ці будуть змагання. Все нормально буде. Тато старший медбрат, а мама медсестра. Я буду за нього вболівати в чорниковому бігі. Яке ж змагання без традиційних призів? Окрім чи не найкращого призу визнання колег, для призерів підготували медалі та грамоти.